Катечка. У кого як вихідні починаються, да? Кидай. Опа. Кидай, Катечка. Кидай, Катечка. Кидай, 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 кидай. Кидай, мама, Катечка. Я знімаю, як знімає мама. Кидай, кидай, кидай. Сам. Давай. Кидай. Кидай. Давай, давай, давай. У-у-у. Молодець. Молодець. Ні, ну не, не можна. Вон з ним нічого, то просто на сухаріки засох хліб. Вау, нічого собі, так гарно кидає вже. Молодець. Воу. А так він нічого в цей, в парапет не попадає. Бери в ручку, Рома, бери в ручку. Бери в ручку і кидай. Клас. Кидай. Завтра кидай, будемо кидай. З баскетбольним м'ячем це робити. Кидай, кидай, Катечка. Шутка. Кидай, Катечка. Кидай, кидай. Що, ні-ні, кидай. Кидай, Катечка. Кидай, Катечка. У-у-у. Нагрібає там. І губи так складає. Це капець. Кидай, кидай, таке? Катечка. Кидай, Катечка. Кидай. Кидай, Катечка. Є! Катечки погнали там. А мама в кізяк поклала покій. В кізяк? І в мене рука там іде. Хочеш своєму? Я не знаю. Ти гадаєш, що всі знають, що таке кізяк? Не засинай. Якщо ви знаєте, що таке кізяк, да, напишіть в коментарях. Да, мам? А якщо не знаєте, то мама вам пояснить в наступному. Да, опитування. О, так воно ще плаває, тут прям вони не настільки голодні. Кидай. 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 А ти бачиш, що візочок нахиляється? Я знаю, бачу. Там далеко. Оце так клас. Ну, Ромка, ти ж кидай Катечкам. Катечкам кидай. Катечкам кидай. А вони сухарі прям швидко не можуть, типу, розгризти і з'їсти. Так, добре. Да, так воно, так вони всі можуть, да, взяти собі по шматочку. Є, оце ти кидай, ти усірний. Да, молодець. Ром, не треба так робити. Та він хоче і тебе кинути. Все, все.